Всем привет! Новая подборка про биткорезы из разных країн світу. Так як я сам пред'являюсь до таких апаратів і думаю на будущее, десь там колись, якщо все буде нормально, прикупити такого звіря. Тож і самому стало інтересно подивитися про такі агрегати, які вони є у нас, які є в других країнах, і оцінити їх. Ну і також предлагаю вам все, дивимося і оцінюємо. Це видно апаратики самодільні. А тут, кстати, в цього мені подобалася скорость. Вони дуже такі швидко прям там вилітає і затягує. Якраз за така ідеальна скорость, невеличка. То що можуть її долетіти і полетіти там. Що хоч може случитися. Так, ну це у нас вже не відкоріз, а дереворіз. Мощний апарат якийсь. Ну, такий апарат тільки до якоїсь здорових тракторів піде. До міні-тракторів, я думаю, такий апарат точно не підходить. Правильно, молодець, удів защиту. Це розумно. То, що можуть і осколки відлітати, може все бути. Ну, в принципі, ці апаратики з мотором. Да, вони отлічні, ну ціна на них, звісно, дуже здорова. Там навіть і без мотора його купити не особо купиш. Там 15-20 тисяч просто за модуль із ножами. Це, звісно, дуже дорого. Хоча, якщо подумати, ну що там, три шестерні, там вали. Три штуки і 8 ножів. І все. І 20 тисяч. Дороговато. Хтось установив електромоторчик. Розумно. Ну, навіть ось бачите, самодільний апаратик. Видно. Навіть тут дві шестерні стоїть. А, три. Маленька теж стоїть там. Тривала, пожалуйста, шкив, электромотор, ну ще стоїть, да? Непоганий, я вам скажу, апаратик оцей. Самодільний. Також не забуваємо написати в коментарі, який вам найбільше понравився із цих апаратів. Головне це в нього не закидувати сухі. Тож тоді буде дуже швидко тупитися і, звісно ж, буде нагрузка на сам трактор здорова. Ну, один такий мінус, що в мене поки нема куди його підключати, на жаль. До мотоблока, ну я не знаю, як до мотоблока він одробить, якщо чесно. Це більш так, я думаю, для міні-трактора. Ці ветки із мучителі підуть. А до мотоблока хто знає, там більше, мабуть, намучишся і техніку зламаєш. Ну та хто знає, це хто пробував, той може сказати. Самі лучші апарати мені подобаються там, де зразу оце так подає в прицеп. Тобто не треба там ні піднімати його, ні нічого, просто поставив прицеп і, пожалуйста, вже грузить прямо туди. Не треба там усилій, щоб там закидати, там піднімати, там підставляти, вбирати і так далі. Самий лучший, звісно, апарат. Ну такі, звісно ж, стоять дуже сильно дорого. Написано 200, мабуть, 200 мм, тобто рубає до 20 см.
Я думаю, тут ніхто. Може, нема 20, ну дуже здорова. Страшний апарат. Прямо цілу деревину туди кинув, перешаткував буквально за пару секунд. Якщо б так подумати, пиляти бензопилою, то на це пішло б так прилічно время, а тут за пару секунд. Красота. Ну і стоїть там 1120, я думаю, це точно. Так, ну це вже понятно, фірма явно популярна, Арпал. Непогані апарати. По качеству теж. Ну і ціна ж, звісно, відповідає і бренду, і качеству. Хоча я ніколи не пробував, може я це і з качеством, і переборщив, не знаю. Це більш так можуть сказати, в кого є такий апарат, хто його і спитав, і той може сказати, що да, цей апарат там дуже хороший. І качество у нього ідеальне. Ну я думаю, в принципі, повинні бути непогані. Обратно 200-ка. Ізмельчитель цей. Ну, вони туди і кидають здорові такі брьовна прямо. Ну, це в нас не... Це в нас щикорез. На тирцу його перебиває. Хоча, як подивися, жалко такі. Такі рівненькі, на дрова було б саме то. Ну, пожалуйста, такий ось модуль. Без щитків, без защити. Я не пам'ятаю точно, там от 15 тисяч, мабуть, там 15-20 стоїть. Тобто купив такий модуль, ще плюс там доробляє сам. Не дуже якось, не дуже. Ну хто знає, це може і самодільний, я не знаю. Ну я просто кажу, що такі похожі модулі, вони теж дуже дорогі. Теж перебувають на тирсу, прям перемерлюють. Ну це то понятно, воно буде перемелювати любі там дрова. А от іменно вже, щоб перебити на кусочки отакі, то там це друге питання. Ну, звісно, у мішечки, ну, я б сказав би, це не практично у мішечки, це замучишся. Лучше десь я сразу кудись отакочки насипом якимсь, та і хай воно там собі лежить. Якогось тракторця робить. Да, ну щоб прикупити такого апарата, то зразу треба прикупити, навірно, мені трактор. Тому що до мотоблока якось не дуже б хотілося, а із-за того, що навіть просто ти не виїдеш десь з ним. А іменно до міні-трактора ти його там установив на навіску, плюсом прицепив прицеп і поїхав з ним. То красота, друге діло. А до мотоблока я навіть не знаю куди. Це хіба що його скидати у прицеп. Потім згружати з прицепа, цепляти до мотоблока, десь ти приїдеш. Вітка додому возить, це буде нерозумно. Тільки примісто треба робити. Ого, які здоровенні там ножі крутяться, широкі прям. Ну, 20 сантиметрів рубають. Це дуже багато. Попробуй таку деревину підняти, щоб її люди кинуть. Ну, хтось прям дома осічки перебиває. Прям поставив, вуглу там скидує його все там. Красота. Ну просто іменно чого такі апарати інтересні тим, що
дров пилять не можна, сухих немає, а порослі, от іменно порослі, дерев дуже багато. І воно порослі як 2 роки, і вона обратно є. Деревина там не виросте за 2 роки, і там треба 10-20 років. А порость, пожалуйста, 1-2 і вона вже є. То есть это, так сказать, интересная такая тема, и на будущее треба придивиться до такого. Хтось це зробив через редуктор заднего моста, наверное. Ну, тоже, звісно, непогано. Самоделочка такая. И главное, скорость якраз отлично. Тож я там дивився відео в когось, то було прямо напряму от двома трактора, то там дуже здорова скорость і страшнувато. Ну а там через якраз редуктора такий, то якраз скорость хороша. Ну теж хтось у прицеп прям нагрузить. Це, звісно, компактний апаратик такий. Красивий. Ну, теж, бачите, до міні-трактора. До міні-трактора. Ну, я думаю, десь 40-50 такий стоїть, це точно. Головне, щоб я не ошибався і не більше він стоїть. Лучше, нехай він стоїть ще менше, ніж 40-50. А може більше, серйозно. Ну, я думаю, більше це стоїть на хіба що і за таким транспортером. То тоді да. Буде більше стоїть. Ну, теж самодільний апарат. Ну, хтось це зробив з хорошого металу, дивіться. Мощ. Ну, бункерок можна цей трохи більше зробити. Що, ребят, це була така нова підборка, іменно по сезону якраз, так як зараз саме більше йде така заготівля дров, то вирішив вам зробити таку підборочку. Не забуваємо написати коментар і поставити під відео лайк, якщо хтось хоче мене підтримати. Все, всім спасибо за просмотр, всім пока.